Віднині усі діючі амбулаторії загальної практики сімейної медицини Бердичівського району забезпечені необхідною комп'ютерною технікою. Відповідні сертифікати медикам Бердичівщини вручив Олександр Ревега. Народний депутат посприяв у тому, аби на ці цілі були спрямовані державні кошти з Фонду соціально-економічного розвитку. Для багатьох не секрет, що медична реформа в Україні є предметом численних дискусій. Своє бачення майбутніх змін у галузі має й Олександр Ревега. Водночас механізм реформи вже запущено, і медицина на селі, переконаний депутат, повинна розвиватися, стаючи доступнішою та з якіснішими послугами. Окрім того, існує законопроект Петра Порошенка, що стосується сільської медицини, а у ньому, серед іншого, особлива увага приділяється такому поняттю, як телекомунікація. У разі потреби лікарі повинні мати можливість сконтактувати між собою, аби прийняти, зрештою, правильне рішення по тому чи іншому пацієнту. При різних думках депутатів медична реформа все-таки вже сьогодні рухається, закон прийнятий, і цей подарунок, якраз комп'ютери, вони якраз будуть покращувати роботу наших амбулаторій. Якісніше буде послуга надаватися і швидше, і оця телекомунікація буде сприяти якраз для роботи нашої первинної ланки медицини. У нас вже зареєстрована наша структура в системі HealthMe, електронна система. Лікарі зареєстровані, мають електронні ключі. І ми сподіваємося на те, що перший етап, перший крок завдяки Олександру Васильовичу, закупівлі наших комп'ютерів, оргтехніки, на сьогоднішній день ми маємо можливість співпрацювати. У нас буде проведено інтернет, всі амбулаторії забезпечені оргтехнікою і комп'ютерами, і принтер в тому числі для реєстрації, ведення електронних карт, для заповнення декларацій. В умовах старту реформи медицина Бердичівщини не стоїть осторонь новацій, зазначає головний лікар. І тримати, як то кажуть, руку на пульсі значною мірою допомагає тісна співпраця з народним депутатом. Взяти хоча б період із кінця 2016 року та весь 2017. За цей час, за сприяння Олександра Ревеги, суттєвих змін зазнав цілий ряд медичних закладів у районі. У нас такі об'єкти, як амбулаторія Мирославська, Райгородецька, Рейська амбулаторія. У нас сьогодні мають ремонти там, такі фельдшерські пункти, як Гардишевка, Лісова Слобідка. Більше 11 таких об'єктів лікувально-профілактичних закладів сьогодні ми провели капітальний ремонт. Згідно того самого законопроекту президента України, одразу три нові амбулаторії планують збудувати цьогоріч у Бердичівському районі. Одну у Гришківцях, другу у Мирославці чи Скраглівці, наразі вирішують, де саме, третя з'явиться у Семенівці. Так само у планах забезпечити тамтешніх лікарів житлом та автотранспортом. На будівництво амбулаторії у Семенівці за сприяння Олександра Ревеги мають спрямувати близько 4 мільйонів гривень із Державного фонду регіонального розвитку. Уже 100 тисяч гривень завдяки депутатові в закладі отримали на закупівлю необхідних в умовах реформи комп'ютерів.